Холодна зброя як мистецтво. У столиці відбувся перший міжнародний фестиваль «Майстри сталевої грані». Десятки учасників з різних куточків країни проводили майстер-класи для відвідувачів. Вчили кувати ножі, сокири та підкови на щастя. Анастасія Старовойт усе бачила. Захоплення ножами в Романа з дитинства. Читав про них у книгах, бачив у кіно. Те, що це його покликання, зрозумів нещодавно. Кінець того року у мене було чіткое вже розуміння, що це потрібно робити так. Перше зброя – це був садовий нож, який я переділив під свій лад. Я їм був вполне доволен. Ну і все, я почував це в своїх руках і від цього пішло. Відтоді його ножі лише ручної роботи побували на багатьох виставках. На одній з таких модель українського майстра примітив відомий німецький дизайнер ножів Дітмар Поль. И он ее взял в руки, она ему понравилась. И после чего, после выставки уже, там, в течение недели, он со мной связался и попросил приобрести у меня нож, который займет достойное место в его коллекции, по его словам. Показати майстрів не лише країні, а й всьому світу – мета організаторів фестивалю. Чомусь за кордоном впевнені, що у нас немає історичних корінь в плані от саме виробів. І вони кажуть, що ми зрозуміли, у вас немає ножової культури, вона у вас зароджується ось тільки-тільки зараз і так на сталевій грані. А ми хочемо показати, що у нас є історичні коріння і у нас є свої повністю показати, що які майстри, так, що вони вміють. На кількох локаціях зібрали 65 учасників з різних куточків України. Дехто з готовими виробами, а хтось показує майстер-клас на місці. Буде виріб, така підковка, на щастя, сувенір. Придивитися щось для себе зібралося чимало охочих. Дехто пригледів інструменти і для професії. Нам очень интересны вещи, которые могут помочь в нашей нелегкой работе. Потому что мы не только инструктора, мы и действующие сотрудники скорой помощи. Мы посмотрели несколько стропорезов. Мы присмотрели то оборудование, которое может нам помочь в нашей профессиональной работе. У такому форматі фестиваль пройшов уперше, та не в останнє. Організатори запевнили, навесні наступного року буде ще цікавіше. Анастасія Старовойт, Іван Мотриченко, новини, телеканал Інтер.